Із нагоди 80-річчя Соборного району міста у Дніпрі вшанували спортивний турнір із рукопашного бою. Організатори змагань виступили дитячо-юнацький центр, Федерація рукопашного бою обласного центру та за підтримки Соборної районної міської ради. Мы сегодня открываем первый турнир по рукопашному бою для начинающих спортсменов. Очень знаково и очень важно, что этот турнир проходит в честь 80-летия нашего любимого Шафнево района, ныне Соборного района. Наш район всегда считался спортивным. Мы желаем всем нашим спортсменам, прежде всего, чтобы их боевые навыки были только на татами, чтобы они росли здоровыми, чтобы эти соревнования, прежде всего, воспитали в них мужество. Ну вот мы только буквально с моим приходом запустили управление молодежи и спорта, его не было, но не существовало. Сейчас пытаемся наверстать все шаги по разным направлениям. Любой вид, любой уровень спортивных соревнований мы стараемся помочь как материально-технически, как и обеспечение просто проведения соревнований. Загалом у турнірі взяло участь 150 спортсменів, що представляли 10 команд. Кубок з рукопашного бою проводився у двох категоріях – семі-контакт серед дітей 6-7 років і лайт-контакт серед дітей і юніорів від 8 і до 16 років. Діти 5-7 років дерутся по семі-контакту, це з остановкою часу на об'явлення балів суддєю. І з 8 років діти дерутся без остановки часу, але легкий контакт, тобто без сильних ударів і тому подобне. Під час змагань на спортивній арені панувала дружня атмосфера, хоча й був присутній дух запеклої боротьби. Спортсмени показали високий рівень фізичної підготовки, бойових навичок і, звичайно ж, надзвичайну силу духу. Це важливо в будь-якому випадку, тому що в житті теж, якщо людина може себе контролювати і може дисциплінувати сам себе, то це пригодиться в будь-якій отраслі і в сфері діяльності. Тому ми прививаємо дітям целеустремленность, терпение и трудолюбие. За підсумками змагань визначилися переможці. Чемпіонами в окремих почесних особистих номінаціях стали Микола Холод, Ольга Червона, Ростислав Кузьмов, Валерія Петрова та Назар Коваленко, який отримав головний приз змагань – Кубок президента. Усі вони за спортивні успіхи були нагороджені почесними грамотами та дипломами. В'ячеслав Куліш, Дмитро Тимохін, новини 51-го.